Факт допуску 21-річної сваллявчанки до їзди тепер з'ясовує прокуратура. Студентка сіла за кермо автомобіля, не маючи водійське посвідчення. Вона тричі провалила іспит на отримання документу. Провадження відкрито за статтею 287 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ряд покарань. Це і штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це і виправні роботи до 2 років, обмеження волі до 5 років і найтяжче покарання – це позбавлення волі строком до 5 років. Порше, на якому студентка на шаленій швидкості протаранила Форд, належить її хлопцю. Це 26-річний Василь Корсак. Відомо, що він займається працевлаштуванням людей за кордон. Власник вказаного автомобіля Porsche Cayenne зараз викликається правоохоронцями для дачі свідчень. Станом на зараз він ще до правоохоронців не з'явився. Суд вже обрав винуватець резонансної аварії запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Дружина потерпілого задоволена таким рішенням суду та сподівається на справедливість. Я не бажаю їй зла. Вона сама собі зробила біду. Я просто хочу, щоб вона подумала над тим, що вона зробила. Сама ж підозрювана визнала свою провину. Мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. Потерпілий 32-річний ужгородець Олександр Костюк знаходиться у лікарні у важкому стані. Медики поки що прогнозів не дають. Івані Кострабі загрожує тюрма від 3 до 8 років.